Нет, у нас 5000 справ на 5 месяцев. 5437 дел у нас. Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Ми говоримо сьогодні про те, що Кодексу адміністративного судочинства України виповнюється 15 років. Як працювала і як працює судова влада в Україні і в Дніпрі, зокрема, ми поговоримо з заступником голови 3-го апеляційного адміністративного суду Андрієм Суховаровим. Доброго дня! Доброго дня! Розкажіть мені темній і нашим телеглядачам, можливо, хто не знає, що ж таке адміністративне судочинство в Україні? Ну, я скажу, в Україні тривалий час точилася дискусія щодо якої моделі судочинства буде в державі. Ну, як проходила ця дискусія, я, мабуть, не буду вже розповідати, це досить така тривала тема. Але врешті-решт, 6 липня 2005 року був прийнятий Кодекс адміністративного судочинства України, який розпочав свою дію з 1 вересня 2005 року. І фактично в цьому питанні була поставлена крапка. Україна вибрала модель, яка існує в Німеччині, в Австрії, в прибалтійських країнах, в деяких країнах, республіках Радянського Союзу. І вона передбачає 4 незалежні юрисдикції, яка не залежить одна від одного. Це кримінальне судочинство, це зрозуміло, це покарання за вчинені злочини, суд виносить вироки. Це господарське і цивільне судочинство, де вирішуються спори між громадянами і підприємствами щодо порушених прав і таке інше. І окрема це адміністративна юрисдикція. Це спори громадян з державою. Звідки взялась адміністративна юрисдикція? Ну, ми з вами постійно, ну, кожен із нас постійно так чи інакше стикається з державними органами. Це отримання якихось дозвілів, реєстрація чогось, це призначення пенсій, соціальних якихось виплат, це якісь права чи обов'язки, які держава накладає на нас. Це бувають випадки, коли держава до нас приходить з якимись вимогами, це штрафи, податки, митні якісь платежі, адміністративна відповідальність. Тобто сфера правовідносин, в яких особа, громадянин вступає у взаємовідносини з державою, досить велика і її обсяг дуже великий. Тому в багатьох країнах, в тому числі в Україні, вирішили створити окремий суд, який би вирішував тільки спори громадян з державою. І суди перевіряють, чи правомірно діє держава у взаємовідносинах громадян, чи не порушує держава, державні органи, посадові особи, права громадян. І якщо такі порушення є, то особа має звертатись в адміністративний суд, і суд вже буде вирішувати, чи права держава у цих відносинах, чи вона втрутилась в права, які не мала права втручатись. Нещодавно наш президент говорив про кадровий голод і про таке інше. Чи суди України відчувають цей голод і де вчаться на суддей адміністративного суду? Насправді, на сьогоднішній день суди досить сильно відчувають кадровий голод, але нам пощастило. Адміністративним судам пощастило. Ну, наприклад, у нас Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд, зараз він називається 3-й апеляційний адміністративний суд, це в зв'язку з адміністративною реформою, оскільки суд охоплює 3 області, це Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, тому і так всі адміністративні суди, немає суду, який би тільки одну область охоплював. Тому держава вирішила суди назвати по номерам. От ми 3-й апеляційний адміністративний суд. Так от у нас за штатом має працювати 33 судді, працює 28. Тобто не вистачає тільки 5 суддів. Я скажу, на сьогоднішній день ми не відчуваємо сильно цієї нехватки, тому що в середньому судді розглядають десь 60 справ на місяць, це багато, це важко, але ми поки що справляємось і практично ми не порушуємо строки розгляду справи. Десь в 2-3 місяці, як це передбачено законодавством, ми вирішуємо спори, які приходять до нас. Так само і окружні суди. Це Кіровоградський, Дніпропетровський, Запорізький окружні суди, вони також невелика кількість некомплекту штату суддів, тому ми справляємося з тими завданнями, які покладені на суди. Але досить сильно кадровий голод відчувається в районних судах, в цивільних кримінальних судочинстві, там ситуація дещо гірша. Ви спитали, як
вчитись на судді. Ну, на сьогоднішній день, згідно закону України про судоустрій і статус суддів, суддею може бути особа, яка має певний стаж в галузі юриспруденції, якій виповнилось 30 років, і яка пройшла конкурс. Конкурс складається з деяких етапів – це тестування, написання практичного завдання, навчання в школі суддів. Потім кожній особі виставляється, на кожному етапі конкурсу виставляються певні бали, і в залежності від рангу, хто більше набрав, тот має вищий ранг, і особа тоді вже сама обирає суд, який вона бажає піти. Ну, проблема в тому, що на сьогоднішній день останній конкурс був проведений в 2014 році. І в зв'язку з тим, що фактично, ну, з вини законодавчої, прямо скажу, з вини законодавчої гілки влади фактично робота щодо добору і призначення суддів заблокована, то на сьогоднішній день в судовій системі утворилась така проблема. Нові судді не призначаються, а судді досягають певного віку, уходять у відставку. Це фахові судді, які б могли передавати свій фах, свій опит іншим суддям, на жаль. Тобто кількість суддів постійно зменшується, а нові не приходять. І це, я вам скажу, якщо це питання не буде зрушено з місця, то може так виникнути, що право на справедливий суд може залишитись тільки як конституційним правом, але не буде просто суддів, які будуть забезпечувати належне забезпечення цього права. І це, на жаль, може бути найближчим часом, якщо держава не зміни своє ставлення щодо наповнення суддівського корпусу. Ну, держава дуже часто змінює своє ставлення до законодавства взагалі, в принципі. Хотілося запитати, що за 15 років змінилося в кращу сторону, що, можливо, стало гіршим? Можливо, щось відійшло взагалі від суду? Звичайно, ті всі процесуальні кодекси, які прийняті, вони, в принципі, покращили доступ громадян до правосуддя, вони спростили судові процедури. На сьогоднішній день, в принципі, ну, в багатьох випадках, звичайно, особа, щоб звернутися до суду, треба правова допомога. Цю правову допомогу надають адвокати. Для того, щоб якісно підготувати матеріали, для того, щоб якісно звернутися, для цього є і існує інститут адвокатури. Проте кодекси виписані настільки просто і доступно, що практично в багатьох випадках громадяни самі звертаються. Наприклад, до адміністративного суду дуже багато громадян звертаються самостійно, без допомоги адвоката. І в чому, кстати, особливість адміністративного суду? Ну, наприклад, якщо якісь недоліки при зверненні до цивільного або господарського суду є, то в більшості випадків цивільний або господарський суд таку позовну заяву поверне, і в зв'язку з тим, що вона не відповідає певним нормам і певній структурі. Звичайно, є певні норми, певна структура в адміністративному, в кодексі адміністративного судочинства, але вимоги щодо форми і змісту заяви, вони дещо простіші. Чому? Тому що все ж таки держава, це дуже позитивний момент, надала більше прав громадян у стосунках саме з державними органами. Чому? Якщо, наприклад, цивільний і господарський процес – це спір. Це спір двох рівноправних громадян. І одна особа вважає, що порушено її право, інша особа вважає, що порушено її право, і суддя в цьому випадку виступає як арбітр. Які докази будуть більше переконливі, хто надасть більше доказів, що саме його право порушені, чи він має право на цей об'єкт, чи на якусь грошову суму, чи йому більше збитків завдано, тобто сума збитків і таке інше, тут є змагальність процесу, і суд не має права ставати на той чи інший бік. Тому, якщо особа не дотримала якихось процедур, суд не може їм якихось дати привілеїв порівняно з іншою стороною для того, щоб вирішувати її спір. То в адміністративному процесі є презумпція, скажімо так, правомірності дій громадян, і є обов'язок держави доказати, що вона діяла правомірно. Тому в даному випадку звернутися до адміністративного суду дещо легше, ніж, наприклад, до... Не то, що легше, процедура вона дещо простіша. Да. І я вам скажу, це дало свої результати. Ну, от я вам наведу тільки одну цифру. За 10 років, з 2009 по 2019 роки, включно, тільки нашим третім апеляційним адміністративним судом розглянуто 5 тисяч
500 тисяч 47 справ. Тобто більше 500 тисяч справ ми розглянули. Це приблизно 50 чимось тисяч справ на рік в середньому. Тобто дуже багато громадян звертаються до адміністративних судів. І я вам скажу, в більшості випадків суд стає на бок саме громадян. Ну, але в цілому судова система не змінилася за ці 15 років. Ну, тобто, немає там такого, що а от там 10 років тому було отак, а зараз отак. Ну, тобто, там, наприклад, 10 років тому громадяни мали там написати купу листів, там звернень і так далі, а зараз все спростилося. Чи, ну... Ні, раніше все ж таки процедура звернення до суду, вона не сильно змінилася. Тобто в будь-якому випадку треба написати позовну заяву і в будь-якому випадку необхідно під цю позовну заяву прикласти якісь докази. Ну, не просто, що особа звертається, а особа має довести, що її права порушені. Воно, як було раніше, так і залишилось. Просто процедура, як на мій погляд, дещо спростилася. Як для суддів, тобто судді мають більш... важелів для того, щоб справу розглянути швидше. Такі особи мають більше можливості звернутися до суду. Громадяни звертаються до суду не тільки з заявами, з позивними там, чи з якимись своїми там справами. Да? Вони ще виходять під суди з мітингами. Як ви, на вашу думку, це спроба закликати суд там, не знаю, до якогось рішення, чи це спроба привернути увагу, чи що це, чи пошук захисту якогось? От я скажу про громадські акції під будівлями суду. Ну дивіться, як розглядає справи суд? От які докази сторона надала, а це мають бути певні докази. Це документи, це якісь, може, відеодокази, пояснення свідків, все ще інше. Но ці докази має вирішувати в залі судового засідання. Які докази може надати особі, які в великій кількості зібрались під будівлею суду з якимись плакатами і щось вигукують? Ну, який сенс? Зрозумієте, я вам скажу відверто, в більшості, а майже в усіх випадках, такі збори влаштовує сторона, яка наперед знає, що в неї позиція незаконна. Тобто вона не може довести свою правоту в залі судового засідання. До чого вона тоді вдається? Для того, щоб зібрати от якийсь мітинг, якусь демонстрацію під будівлею суду. Але, ну, розумієте, воно, по-перше, окрім того, що заважає роботи суду, окрім того, що, ну, звичайно, це дуже нервова процедура, це дуже, ну, якось я вам скажу, воно впливає, звичайно, на роботу суду, а особливо воно, знаєте, на кого впливає? На інші сторони. Навіть не інші сторони не цього процесу, а інших справ. Ну, от я скажу, у нас десь в дні, коли ми слухаємо справу, від 70 до 90 осіб знаходяться в залі в будівлі судового засідання. У нас одночасно може працювати до 8 залів судового засідання, 8 колег одночасно слухають справи, і ці справи, вони десь з інтервалом 30-40 хвилин. Тобто йде постійний процес. Призначена справа, особи зайшли, особи дали якісь пояснення, суд заслухав, або там, якщо необхідно витребувати якісь додаткові докази, оголошує перерву, або удаляється до нарадчої кімнати і виносить рішення. І цей процес, він поставлений на потоп, то постійно йде рух цих справ. І от розумієте, коли під будівлею суду або в зданні суду це влаштовуються такі мітинги, до чого це приводить? Що все це починає, весь цей неналагоджений процес, він розривається. Тобто є справи затягуються. Навіть замість того, щоб розглядати справу, суддя вимушений якось наводити ці порядки, там адміністрація суду, викликається поліція і страждають від цього. Ну, судді до цього звикли. Я скажу так, у нас вже для цього виробився певний імунітет. Для нас це вже, знаєте, коли це вперше відбувалося, то якось це було дивно. Коли це почало відбуватись постійно, то для нас це, ну, як, знаєте, як щоденна робота. Ну, да, мітингують, ну, в будь-якому випадку ми ж все одно будемо вирішувати справу так, як написано в законі і такі докази, які надають. Але зірвати судове засідання, нашкодити іншим громадянам, а також, ну, заблокувати або в певній мірі перешкоджати нормальній роботі, стабільній роботі суду, звичайно, це, тобто, окрім, знаєте, окрім шкоди як собі, так і іншим сторонам, так і іншим громадянам, ці громадські акції, вони, на жаль, нічого іншого
за собою не несуть. Тому що суд – це не той орган, де треба влаштовувати якісь масові заходи, а треба фахово готуватись до процесу, надавати докази і доводити свою правоту законними способами в судовому засіданні. Да, можуть активісти сказати, от у нас суд може бути несправедливий, може винести незаконне рішення. На що я відповім? По-перше, у нас от в чому позитив нових змін до кодексів і створення окремої адміністративної юрисдикції, цивільної, господарської, кримінальної, дуже великий спектр можливості оскаржити судове рішення. Ну, тобто, навіть якщо суд виніс незаконне, ну, перше, для того, щоб винести незаконне рішення, то треба що було? Що от треба, от в законі так написано, от особа, адвокат бере і каже, от в законі написано отак. А суд взяв, замість того, щоб винести так, як написано в законі, виніс отак рішення. Тобто, для цього що? Якщо це буде доведено, то я вам скажу, цей суддя не буде працювати. Бо, по-перше, це тут же буде оприлюднено, це тут же буде дуже широкий суспільний резонанс, і це тут же буде підставою для оскарження в Верховний суд. Більш того, є ще ж органи, які розглядають питання притягнення суддів до відповідальності, це Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів, і такі дії судді – це прямий шлях до дисциплінарної відповідальності. Тому для цього теж не треба якісь масові заходи. Більше того, на сьогоднішній день це теж дуже великий позитив тих реформ, які проведені в державі. Абсолютно всі судові рішення протягом доби, ну максимум протягом 3 доби, вони попадають в єдиний державний реєстр судових рішень. І там є прізвище судді. Тобто будь-яка особа може зайти в єдиний державний реєстр судових рішень. Він в інтернеті досі він доступний з будь-якої точки. Набрати прізвище судді, і ця система видасть всі абсолютно всі рішення, які цей суддя виносить. То для чого тут? Для того, якщо ви вважаєте, що цей суддя виносить якісь несправедливі рішення, то почитайте його рішення. Його аргументацію, мотивацію, закони, і все стане зразу на свої місця. Тобто, якщо ви бачите, що суддя щось приймає незаконно, то у вас дуже багато, держава дала дуже багато інструментів для того, щоб це питання підняти на розгляд відповідних органів суддівського самоврядування, там органів, які вирішують питання щодо відповідальності судді, і ці питання можуть бути зняті. Тобто на це треба свою більш енергію направляти, а не якісь безсмислені масові заходи, які будь-якому ні до чого не приводять. На вас, як на суддю, колись здійснювався якийсь тиск щодо прийняття якогось рішення? Були у вас у вашій практиці такі випадки, коли там, не знаю, вам хотіли дати хабаря? Ну, звичайно, розумієте, в чому справа. На сьогоднішній день до судді підійти не так-то і просто. Ну, скажу чому. Суддя може спілкуватися з громадянином тільки в залі судового засідання, тобто зі стороною. Тому для того, щоб навіть з якоюсь пропозицією підійти до судді, треба, ну, продумати якусь комбінацію. Тобто просто так, от ми хочемо щось вам запромувати, просто не вийде. По-перше, це зразу буде видно. Ну, для того, щоб десь зустрітись з суддею, треба якось з ним домовитись. Ви розумієте, в чому ще особа? Ми на сьогоднішній день, і це дуже гарно, всі судді, вони під пильним громадським таким наглядом. І я вам кажу відверто, навіть коли слухаєш справи, навіть не завжди телефон хочеться брати, тому що, ну, мало ли, який буде дзвінок. І я вам скажу відверто, якщо в мене йде якийсь дзвінок, де я не бачу, не розумію, хто це, то я краще його не візьму. Да. Розумієте, звичайно. Я буду відвертим. Сторони намагаються якимось чином вплинути на суд. Кстати, громадські акції – це один із таких способів. Але на сьогоднішній день, ну я вам скажу, це дуже небезпечно, як для того, хто намагається вплинути на суддю, так і для самого суддю. То ви знаєте, ну я буду так благодарний державі. На сьогоднішній день ставлення до суддів в плані матеріального забезпечення, в плані законодавчого захисту дуже, дуже хорошо, дуже гарно. І тому суддя дуже цінує це і, знаєте, краще не ризикувати. Краще не ризикувати ні судді, ні тому, хто намагається якось вплинути на суддю, бо це наслідків негативних буде дуже багато, і вони, як правило, настануть одразу. Тому фактично на сьогоднішній день ці випадки, намагання, звичайно,
ці попитки відбуваються, але вони дуже важко їх, ну так, якихось ход йому дати, тому що так, це дуже позитивно. Це дуже позитивно. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Час нашого ефіру підійшов до кінця. Хочеться вас привітати з цим невеличким ювілеєм 15-річчям, да, судочинства, адміністративного судочинства в Україні. Дякую вам за те, що, не знаю, Дніпровський суд, Український суд, цитуючи старий радянський фільм, найгуманніший суд в світі і, напевно, найчесніший. Принаймні, хочеться в це вірити і хочеться, щоб люди більше довіряли законодавству, судовій системі і знали, що громадяни в нашій країні захищені. Я дякую вам за увагу, не прощаюся, скоро побачимося, а вам дякую за те, що ви до нас завітали. До побачення. Спасибі, що запросили.